Каския Крешето, гільси, рештки снарядів, особисті речі воїнів, опалені прапори та шеврони і сотні світлин – це лише частина експонатів музею АТО. У ньому дві зали. Одна – присвячена моментам з життя учасників АТО та волонтерських організацій краю. Друга – пам'яті 17 загиблих в АТО воїнів зі Старокостянтинівщини. Мати загиблого бійця Олександра Мандебури, пані Інна, зізнається, що відкриття музею для них – важлива подія. Відкриття музею стає для нас дуже значущою датою. Це дуже, дуже для батьків, для родин, які не дождались своїх дітей, важлива подія. Тому що є такий в народі вислів, коли говорять, що людина жива, поки про неї пам'ятають. І я так думаю, що коли є музей, то пам'ять про наших синів буде в людських душах, в людських серцях. Валентина Яроцька принесла до музею вишитий бісером невеликий прапор України. Його поставили біля фотокарток її сина, який загинув на сході України. Він мене просив, що вишив мені прапор України і щоб я любувався цим прапором. Я йому вишила. Мене просили, що при житті, але я, так як він мене попросив, я не встигла це зробити. І я вирішила в пам'ять те, що він мене просив, я вирішила зробити такою. Ну, на пам'ять його. І принести в музей сюди, щоб він любувався, смотрел з стіни, з портрета. У музеї більше 200 експонатів. Їх зібрали як волонтери, так і військові та члени їхніх родин. Загалом же від задуму до втілення цієї ідеї у життя пішов рік, розповідає голова правління громадської організації «Учасники АТО» міста Староконстянтинова Сергій Жмурко. Ми потихеньку зробили ремонт і облаштували таку музейну експозицію, для того, щоб могли долучитися всі містяни і діти, подивитися на те, що твориться, де приймали участь, в яких бойових діях наші земляки. А ті, хто повернувся з війни, могли або себе впізнати, чи своїх товаришів подивитися. Куратор музею АТО Анатолій Борсук переконаний, що тут буде центр військово-патріотичного виховання молоді району. Основною метою цього музею було почтити пам'ять тих героїв, які загинули, визволяючи територію України і борючись за Україну, і створити потужний центр військово-патріотичного виховання, на що буде звернута особлива увага, це наше підростаюче покоління. Такий музей, я рахую, що він край необхідний для збереження правдивих історичних фактів, для того, щоб донести для людей, що це дійсно не якесь міфічне АТО, яке знаходиться десь там, а що це визвольна боротьба, це визвольна війна, на якій гинуть люди. Це треба доносити людям. Музей АТО працюватиме без вихідних, 7 днів на тиждень, з 9 до 18 години. Наталія Сідова, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.